Сьогодні у масовій розсилці та шкільних чатах почала ширитися інформація, нібито попередження лікарів про те, що в криворізьких водоймах виявили холерну паличку. У цих повідомленнях посилалися на засідання в закладі, якого насправді у місті не існує. Формат викладеної інформації виглядає як типовий приклад ворожої пропаганди. Сьогодні в день голова Ради оборони міста Олександр Вілкул заявив – це дезінформація. Такі повідомлення не відповідають дійсності.